Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такий сніданок з хліба з чесником, із сиру і з помідорів. І буду вам це показувати. От дивіться, я маю отакий сирок. Брі. Маленький. І тепер цей сирок, щоб було видно, я його буду отак розрізати до половинки. Ось так. На пару частин я його поріжу. Певно на 8. Ось так. До половинки. Знімемо цей папір. І тепер я буду нарізати чесничок. І цей чесничок я буду вставляти в ці розрізи, що я порізала. В кожен розріз поставити дольку чесника. Ось так я його попіхувала туди всерединку, в ті розрізи. І тепер я приготувала от таку миску для випікання. І сюди поставила пергамент. І тепер ставимо сюди цей сир і я взяла помідори Чорний Принц, бо в мене немає інакших, але можна взяти малесенькі помідори червоненькі черрі і це буде теж дуже добре. А я беру такі, як я маю. І так я буду їх розрізати на четверо. І отак ставити круговою. Тепер, дивіться, я маю той хліб з чесничком, і я його буду так нарізати такими дольками. Отак. Такими дольками, щоб він мені став отут по кругу. Це в мене такий хліб. Я маю ще трошки інакше, я ще цей використаю. Він теж є всередині з маслом і з чесничком. Довільнили собі кусочками, хто якими хоче. І тепер цей хлібчик будемо виставляти отак по кругу. Один кусочок такий, другий кусочок такий. І тепер дивіться, як я гарненько все виклала. Хлібчик по кругу. Бачите? Хлібчик по кругу, всередині помідорчики і сир. Я трошки паприкою дам по сирчику, так для кольору. Отак, щоб колір був. Чуть-чуть. Дам трошки перчика. Трошки солі. Бо помідори не солені. І тепер зверху я дам розмарин, дві гілочки. Отак, просто зверху поклала. І полию оливковою олією. Отак і по хлібчику, і по помідорчиках, по сирові. Трошечки, небагато. І ставимо в духовку запікати при 200 градусах. І тепер, дивіться, мої гріночки гарно запеклися. Бачите, то видно, всі гарненько підпечені. І тепер отак, беремо помідорчика, отак на гріночку. Цією гріночкою набираємо собі сиру. Цією гріночкою. Отак зачерпуємо, бачите, щоб сир набрався. Ви знаєте, що дуже-дуже смачно. Смакота
не знаю, як пояснити, окуп'яна. Дуже смачне. І хліб такий хрустящий. Але хочу ще раз нагадати, що мій хліб був з чесничком і з маслом перемажений. Мій хліб був отакий, як, то, як ви собі схочете таке зробити, то спершу намастіть хліб чесником і маслом. І воно тоді буде такий добрий, пахнючий запах і смак давати. Воно таке ніжне, тому що ти як мачаєш сир, цей сир є такий ніжний. І воно, та гріночка стає така, знаєте, така дуже-дуже смачнюща. Ой, то годі описати. Чуєте, як хрумтить? Дуже добре. Так що, кому сподобались мої гріночки з сиром, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео. І до наступного смачного, цікавого відео. Па-па.